Це експозиції в оранжереях. Так. А ось зараз ми потрапили на царство помахаїдних рослин. Їх тут море. Ходим, ходим. Здесь закрыто, но мы ходим. Ходь, ходь, ходь. Це ми вилізли на одну з гір у ботанічному саду міста Гетеборг. Ось навколо нас така експозиція «Гірський сад», плюс ви можете бачити будинки міста Гетеборг.